На публіці цей гімн лунає вперше. Його написали спеціально для університету третього віку. І тепер студенти відкривають ним нову навчальну філію – четверту на лівому березі Дніпра. Її створення ініціювали слухачі університету. Кажуть, найближча філія була аж в центрі міста. Їхати далеко. А тут є доступне приміщення громадської організації ветеранів. Вони всі в цьому приміщенні раніше збиралися, і вони прийшли з питанням і сказали, що в нас вже є де збиратися, тільки дайте нам викладачів, дайте нам лекторів, і ми будемо відвідувати заняття. Відкриття нової філії доцільне. Безкоштовні лекції університету відвідують більше 9 000 дніпрян. Ведуча заходу пані Лідія розповідає, слухачкою університету стала 4 роки тому. Відтоді відвідувала не лише лекції, а й спортивні заняття. А цьогоріч вдалося втілити у життя невеличку мрію. Мене прикріпили к спортсменам, і ми їздили в Луцьк. И несмотря на то, что я в спорте была 40 лет назад, в Луцке себя реализовала. Заняла 1-е место в универсальном спортсмене. Для меня это большое событие было. Для студентів і студенток 55+, після відкриття філії влаштували перші 2 лекції – гімнастику і правознавство. Надалі збирати слухачів тут будуть щовівторка об 11-й ранку. Лекції будуть приходити з правознавства, здорового способу життя, психології та медицини. Також для них будуть приходити китайська гімнастика плестик у приміщенні та оздоровча зарядка. Ми з задоволенням будемо сюди приїздити і будемо тут виконувати всі можливі танці. Ми сьогодні 2 танці танцюємо – циганочку і танго. То, що актуально зараз для нас, іменно для нашого возрасту, дуже полезно, дуже маса інформації. Нам дуже допомагають в житті. Юлія Бублик, Олександр Височин. Новини 9 каналу.